Большое, шановні друзі, шановні присутні, доброго вечора. Ні, так не робиться. Давайте ще раз. Доброго вечора, раді вітати, друзі, кожного із вас, кожного, хто присутній сьогодні в нашій філармонії, на нашій зустрічі. Сьогодні у нас з вами надзвичайно потужна і дуже цікава подія. На цій сцені ми зустрінемося з вами із Оркестром народних інструментів Академії музики. На цій сцені ми зустрінемося з вами із потужними виконавцями вокального мистецтва. Ну і всі ми з вами, звичайно, що знаємо, що Україна зараз перебуває і переживає надважкі часи. І наша з вами задача робити все для того, щоб українська пісня, щоб українська мелодія лунала обов'язково по всьому світові і про Україну обов'язково говорили абсолютно всі. Ми надзвичайно вдячні силам оборони України за те, що роблять все для того, щоб ми з вами могли виконувати нашу з вами мистецьку місію. Ми, звичайно, що пам'ятаємо абсолютно всіх і кожного загиблих у цій страшній війні, яку розв'язала Російська Федерація. Всіх цивільних і всіх військових. Thank you.
оркестр народних інструментів, академії музики під орудою Віктор Нікіта. З вашої області. Шановні друзі, ну а на самому початку пропоную трошки зануритися в історію розвитку колективу, який ми сьогодні з вами почуємо. Отже, у Дніпропетровському музичному училищі імені Михайла Глінки оркестровий клас відкрився у 1948 році, і керівником оркестру народних інструментів протягом 35 років був Віктор Готвяцький. Не менш значимою в історії оркестру народних інструментів була постать Віктора Колісніченка, який очолював колектив у 80-х роках. Під його керівництвом у 1988 році оркестр став лауреатом першої премії на всеукраїнському конкурсі оркестрів народних інструментів музичних училищ, який проходив у Києві. І з відкриттям на базі Дніпропетровського музичного училища вищого навчального закладу з 2006 року це консерваторія, а з 2016 року Академія музики імені Глінки відбулася реорганізація оркестрового класу. Студенти старших курсів коледжу та академії були об'єднані у великий оркестр. В перше десятиліття існування зведеного оркестру мала місце практика залучення до керівництва молодих спеціалістів, серед яких і була випускниця Криворізького музичного училища та Харківського національного університету мистецтв Вікторія Кікас, яка очолює колектив саме з 2015 року. Притаманна їй музична обдарованість, ентузіазм та творча наполегливість сприяли зміцненню професійної майстерності оркестрантів, адже під час проведення щорічних форумів виконавців на народних інструментах у рамках міжнародного фестивалю музичного мистецтва «Музика без меж» із колективом виступали провідні музиканти сучасності. Ну а програма сьогоднішнього концерту, ми переконані, що також обов'язково увійде в історію творчого життя оркестру народних інструментів. Адже у кавер-версіях, які створені Вікторією Кікас, звучатимуть відомі українські пісні, які презентують сучасний естрадний формат музичного мистецтва та обов'язково стійкість українського народу до випробувань і жахи до перемоги. Багато українських пісень сьогодні буде звучати з цієї сцени, і це не дарма, тому що з давніх давен українські пісні допомагали українському народові вистоювати і перемагати будь-які негаразди. Починаємо з українських попурі. Thank you.
Ну, друзі, пісня, яку ми зараз з вами почуємо, належить до весільних пісень і, скоріше, до однопобудових після вигнання лемків з історичної батьківщини у результаті так званого добровільного виселення із Польщі до УРСР та етнічних чисток операції «Вісля». Пісня «Ой, верше, і верше» стала символом туги народу за втраченою батьківщиною. Для багатьох лемків знаковою стала перемога з цією піснею кримсько-татарської співачки Джамали у конкурсі «Нова хвиля». Ну а зараз для всіх присутніх її виконує Валерія Жевкевич. «Ой, верше, і верше». Залишаючись однією з найвідоміших у світі
та найулюбленіших українських авторських пісень. Тому співаємо разом. Марина Тинькук на сцені. Плакати та листівки з віршом та нотами новонароджених красунь батьки називали цим ім'ям. З'явились музичні ансамблі та кафе, найменовані Марічками. До речі, автор також мав доньку з цим ім'ям. Тож на сцені Олександр Владимиров, Марічка.
Б'ється наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір. А на дорозі там живе річка, втраті, що сховалась у зелені. Давно, давно была я на
Женя Жукевич. Пісня, яка зараз пробунає, без сумніву, є головною не тільки в репертуарі Софії Ротару, а й для багатьох українців, адже її вважають народною. Насправді ж її створив Квін та в співавторстві з поетом Віталієм Куровським. Я думаю, що ви здогадалися, лунати буде одна калина. На сцені Іщенко Ольга. Чуттєву композицію артисти присвятили приходу весни.
Кожен куплет розповідає про щирі почуття закоханих чоловіків, які врешті-решт знайшли кохання свого життя. Історію переповідають наші козаки Олександр Владимиров, Олександр Якимець, Сергій Лоза. Історію створення цієї пісні насправді
дуже цікаво, дозволю собі буквально декілька слів переповісти. Мав змогу спілкуватися із Люсією, брав на інтерв'ю якраз під час презентації цієї відео, роботи і кліпу. Вона говорить, от перший тиждень війни, хапаю малого і ми їдемо на кордон. Їдемо в машині, сльози, каже, течуть градом, я схопилася за кермо, тримаюся за нього і починаю, каже, виникати слова у цієї пісні. Українка, я – це моя сім'я, це моя земля і так далі, як в словах. Каже, і я розумію, що я не хочу їхати нікуди. Трошки побули на Західній Україні і повернулися знову з Малим до Києва і вже там доробили цю роботу до кінця. Якщо не чули, зараз точно почуєте. Марина Тейгрук, незламна! Про які він пише. Про це зазначив
пивоварів, і тому і пан веде саме на цю пісню. Він додав, що багатьом українцям зараз дуже не вистачає рідних краєвидів, і тому робота там у Тополі – це можливість подумки перенестися на батьківщину під час прослуховування пісні. Ми з вами, звичайно, що зараз будемо до цього долучатися. Ольга Іщенко, Сергій Лоза. Там у Тополі. Однією з особливостей гурту є виконання вокальних партій в узькій гармонії, коли голоси співачок формують тризвук. А у нас є три чарівні дівчини. Діана Войновська, Поліна Лісняк, Марія Корнієнко. Вітайте! Обійми!
Дякуємо тим, хто насилий, дякуємо тим, хто підтримує сьогодні нас всіх у глядацькій залі. Ви надзвичайно чудові, ви просто нереальні молодці. Ну, а ми не зупиняємося, йдемо далі. Переможці Євробачення 2022. Український гурт «Калош Оркестра» випустив дуетну композицію, записану з легендарним фінським рок-гуртом «The Rasmus», який теж цього року представляв свою країну на пісенному конкурсі. «In Shadows of Ukraine» – поєднання традиційного українського фольку, хіп-хопу та року. Зараз підспівує «Калош Оркестра» українською мовою мелодійній хоровій частині треку. І звичайно, що майже кожен присутній у нашій залі знає цей хіт. Тому співати ми будемо разом із Валерією Жиркевич. Ваші обов'язки, оркестр народних інструментів, і ви, Віктор, підборовує Віктор Вікас.
вас Смольнове. Главный суд Минских на международных конкурсах, директор Безпечной школы на Монтенграции для администрата Ополита Олег Олександр Якимець, ваше обыске. Викладачки Петропавловського Бахового Безпечкового Безпечковича культури, солістка Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Марина Деньку. Лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, викладач студентка Дніпропетровської академії музики імені Глінки Валерія Журкевич. Лауреат міжнародних конкурсів Києвому складі Діани Гуйковської, Поліна Містяк, Марія Корнієнко. Викладач відділу мистецтва сучасного співу Дніпропетровської академії музики імені Глінки Ольга Іщенко. Заслужений артист естрадного мистецтва України, лауреат міжнародних конкурсів Олександр Владимиров. Вокальний коуч, шоумен, екс-соліст Дніпровського театру естради, магістр музичного мистецтва, лауреат українських та міжнародних конкурсів, фіналіст першого сезону проєкту «Golden Voice» Сергій Лоза. Народний оркестр народних інструментів Дніпропетровської академії музики імені Глінки під орудою Вікторії Кітас. Шановні друзі, ми надзвичайно вдячні вам за ваші теплі оплески, за ваш теплий прийом. Ви іще раз доводите факт того, що Україна не здоланна, Україна незламна і ніхто нас не переможе. Разом до перемоги!